У Steam є такий чудовий рейтинг, де показані найпопулярніші зараз відеокарти серед користувачів цієї платформи. Ми на нього подивились і вирішили розпочати цикл відео. Спробуємо протестувати наймасовіші моделі в актуальних іграх. RTX 2060 – одна з них, бо найдоступніша з підтримкою трасування променів. Давайте дізнаємось, чому люди її обрали. Відео створено за підтримки інтернет-магазину Teraflops.com.ua. Це Gesit.com – тестери без обмежень. Підписуйтеся, вмикайте дзвоник. Оскільки на дворі вже покоління RTX 40, спершу пропонуємо згадати, що це за відеокарта взагалі – RTX 2060. Гарнюня вийшла у світ на початку 2019 року, тобто 4 years ago. Люди сприйняли її появу з долею скептицизму, бо відеопам'яті карта отримала лише 6 ГБ, ще й майнінг тоді вирував. Але Nvidia не здалася. Навпаки, навіть коли прийшла черга 3000-ї серії, така каже, ми продовжуємо випускати RTX 2060. Мало вам було VRAM, тримайте версію на 12 ГБ. До речі, ми її теж тестували, посилання залишимо в описі. І чесно кажучи, у Nvidia вийшов доволі дивний екземпляр, бо схрестили базову версію з 2060 Super, а в результаті отримали менші частоти і більший цінник. Тому, як все вляглося, бачимо, що все ж таки молодша 6-гігабайтна версія зайняла своє почесне місце на Олімпі. Цю карточку нам надали наші друзі з магазину Teraflops. Це один з небагатьох магазинів в Україні, де дають річну гарантію на відновлені комплектуючі та цілих 3 місяці на БВ залізо. Також тут пропонують готові ПК за приємними цінами. Подивитись, що в них є цікавого, можна на сайті teraflops.com.ua та в інстаграм-аккаунті магазину. Підписуйтесь, щоб не прогавити класні комплектуючі. Всі посилання в описі. Що цікаво, нам надали карточку Zotac. Ох, як давненько у нас нічого не було від цього вендора. Всередині GPU, який зветься TU106. Він зроблений за нормами 12 нанометрів та містить усього 1920 ядер CUDA, 120 текстурних та 48 растрових блоків. Трасуванням променів керують 30 ядер RT, яким допомагають 240 тензорних. Також присутня пам'ять, на яку колись жалілись, а тепер всім окей, тобто 6 ГБ, котрі набрані з чіпів GDDR6. Вони працюють по шині 192 біт зі швидкістю 336 ГБ на секунду. Ах так, частоти. Референсні – це 1365 МГц для GPU та 1750 для пам'яті. Ну а що там Zotac додало до них у реалі, покажуть тести. Ще є цікавого на ній 3 DisplayPort 1.4 та HDMI 2.0, 2 вентилятори по 90 мм, трішки підсвітки, 3 теплові трубки та стокові 160 Вт енергоспоживання. Щоб їх забезпечити, рекомендують використовувати блок від 500 Вт з додатковим роз'ємом 8 пін. А тепер пару слів про наш тестовий стенд. Процесор підібрали без фанатизму, котрий добре личить відеокарті. В міру потужний Ryzen 5 5600X з 6 ядрами у 12 потоків, на частоті до 4,6 ГГц. Охолоджували його компактним кулером BeQuiet ShadowRock TF2. Він має дуже високу ефективність охолодження в 160 Вт, топ-флоу конструкцію для економії простору та прямий контакт ребер і охолоджуючої пластини для прискорення відведення тепла. Материнську плату обрали якісну та надійну, щоб бути впевненими у бусті процесора та безпеці компонентів. Asus ROG Strix B550F Gaming Wi-Fi. ОЗП сформували з модулів народного об'єму та типу. Дві планки Patriot Viper Steel по 8 ГБ DDR4 3600 МГц. Для дискової підсистеми взяли бюджетний M2 SSD Patriot P300 ємністю 2 ТБ, щоб влізли всі ігри. Живлення обрали якісне та з запасом – Seasonic Prime TX 750 на 750 Вт, бо, можливо, ще щось протестуємо на цій системі. І нарешті зібрали все в корпусі Chieftec Libra LF02B. Він для тих, хто ностальгує за зовнішнім виглядом ПК 15-20-річної давнини, але при цьому хоче, щоб усередині все було більш сучасно. Робили на нього огляд, посилання в описі. Також для максимального феншую доповнили систему охолодження вентиляторами Chieftec AF1125PWM. Як завжди, перед тестами влаштували прогрів піддослідної відеокарти. Без навантаження температура GPU та найгарячіший показник Hotspot підіймались максимум до 47 та 62 градусів відповідно. А як завели бублик, побачили 65 та 81 Цельсіїв.
Цілком гідні показники, якщо врахувати, що кулер працював лише на 58% від максимальної потужності. Тож можна сміливо ганяти ігри. До речі, в спільноті каналу ми робили опитування, у якій роздільні здатності тестувати RTX 2060. Більшість просили Full HD, ми таки зробили. Але деякі з тестових забігів ми покажемо і в Quad HD. Що ви думали, ми кинемо ту меншість голосуючих? Хто в спільноту заглядає, того гесіт не забуває. Тож, дивлячись на різницю між 1440p та 1080p, зможете масштабувати її на інші ігри. Відкриває забіг у 15 іграх Apex Legends на мапі World's Edge з максимальною графікою та текстурами під 6 ГБ. Що в 1080, що в 1440p, RTX 2060 легко забезпечує комфортний і плавний геймплей. Та ще й стабільно тримаючи 1830 МГц на GPU при температурі трішки більшій за 60 градусів, що вже заслуга конкретно версії Zotac. Вищі роздільні здатності показники просідають до 24-28%. The Plague Tale Requiem 2060 дозволяє гратись в 1080p та з ультраналаштуваннями, навіть без DLSS. Що тут сказати, в середньому лічильник кадрів вештається біля заповітних 60 кадрів. Так, інколи спускається нижче, та й підрізи зустрічаються, але загалом враження класні, грати комфортно. У підсумку моніторинг нарахував середній 61 кадр на секунду та 0,1% на рівні 43. Battlefield 2042 теж не втрачає заданий рівень і в кооперації з RTX 2060 та Ryzen 5 5600X дозволяє милувати очі ультраграфікою в 1080p, не вмикаючи DLSS. Звісно, без трасування, ці пустощі залишимо старшим RTX. Ніяких нарікань на геймплей немає. Бувають невеличкі посмикування, але вони не критичні. Відеопам'яті вистачає, а середній FPS тримається позначки 76 кадрів на секунду. При переході в 1440p все теж у нормі. Середня частота просідає на 26%, що вже дає нам тенденцію для розрахунку різниці з 1080p в інших іграх. Адже в Apex Legends, нагадуємо, було мінус 24-28%. Відеопам'яті вистачає, бо зайві ігрові мегабайти перекочували в ОЗП. Call of Duty Warzone 2.0, зараза, теж не хоче давати привід пожурити RTX 2060. Роздільна здатність Full HD, графіка екстремальна, без допомоги DLSS, а їй все подобається. Якщо не рахувати легенькі підтупи, які видно по графіку FrameTime та показнику 0,1% лоу. З іншого боку, додамо, що суттєвих траблів через ці недоліки ми не відчули. Раділи 70 FPS в середньому та плавному геймплею у більшість часу. І от у цій частині оповіді цікаво дізнатись, що про 2060 думає Cyberpunk 2077. Як мінімум при ультраналаштуваннях та з вимкненим рейтрейсинг, йому все норм. 67 FPS в середньому, з просадками до 44. Тож карта хоче 19-го року, проте тягне добре. А от якщо додати ще й ультрапромінчики, у кіберпанка вже починає булькати десь у ділянці шлунку. Рятує ситуацію опція DLSS у режимі Performance, хоча не повністю. От в таких моментах все ж відчувається сповільнення відеоряду, та й зображенню не вистачає чіткості. Одним словом, сценарій для невибагливих або тих, хто готовий куперсатись в налаштуваннях у пошуках оптимального балансу між бажанням залишити промені та ігроладом.
Ну, не дарма ж це RTX. Dying Light 2 за налаштувань High не створює для 2060 якихось помітних труднощів. Відеопам'яті вистачає з головою, а середня частота майже весь час балансує в межах 60 кадрів на секунду. Тільки на початку було декілька підтупів, а далі політ чудовий. З біганини та пострибайок перейшли на рівень професійних перегонів у F1 2022. Перший сценарій в 1080p з ультраграфікою і таким же трасуванням променів. Щоб колеса швидше їхали, допомагав їм DLSS на балансі. З ним середній FPS біля 90, а 0,1% лоу трішки нижче 60. Без цієї технології було б набагато менше, десь біля 40. А так, чутливість керування – кайф, особливо коли є кермо. Якщо підняти навантаження на систему роздільною здатністю Quad HD, отримаємо на 30% меншу кількість кадрів. Наша теорема для розрахунку все ще підтверджується. Оскільки в першому сценарії ми отримали відчутний запас продуктивності, то і в другому на екрані нас зустріли цілком комфортні 61 кадр в середньому. Незважаючи на тимчасові просідання, грається приємно. Forza Horizon 5 пустили на ринг з ультраграфікою, MSAA згладжуванням на 2X та без допомоги DLSS. Corvette на мокрій бруківці не послизнувся, ігролад комфортний, відеоряд плавний. В середньому лічильник зафіксував достойні 77 FPS з просіданнями у район 54. Оскільки у нас RTX, ще можна спробувати графіку Extreme з додаванням до неї DLSS для утримання на рівні 60 кадрів на секунду. По Fortnite 4 глави знову пройшлись у два заходи. Перший – за епічної графіки з Lumen Epic і Native On. А взагалі всі налаштування перед вами. Захекався їх усі зачитувати вголос. Якщо коротко, такий режим більше про подивитись на графіку. Бо просідання до 40-45 FPS і посмикування під час запеклих суточок скілу не додадуть. Якщо вимкнути оті всі новомодні графічні викрутаси, перераховані на початку, то грати стає значно комфортніше. Просто посмикування вже не такі критичні. В середньому на екрані 86 FPS з дуже рідкісними подіями під 34 кадри на секунду. Лисого з God of War пустили до 2060 у рамках Full HD плюс висока графіка, без допоміжної DLSS. Цей поважний пан виявився доволі сором'язливим. З'їв трішки більше 5 ГБ VRAM за 9 ГБ ОЗП. За ресурси відплатив 73 кадрами в середньому та плавним геймплеєм. Питань у нас такий розмін не викликав. А от ультраграфіка змушує цього немолодого чоловіка нахабніти. Він пропонує вже біля 40-45 FPS, що може сподобатись не всім. Тут хіба що DLSS кликати на поміч. Marvel Spider-Man Miles Morales можна проходити на такій системі за високої графіки, без променів та DLSS. Тут є один недолік. Куди б не бігали та скільки б разів не повторювали наш маршрут, періодично гра бере і тупить. Ось 0,1% не дасть збрехати. Проте, хоч ми тут у тестлабі, можна сказати, хлопці привереди, це нас аж ніяк не засмутило. Бо на керування це не впливає, тож грати комфортно. В середньому лічильник кадрів показував 75 кадрів на секунду.
Пускати мультяшні гази на поворотах в NFS Unbound можна з ультраналаштуваннями картинки. GPU прохолодно, пам'яті вистачає. Хоча запас зовсім невеличкий. Місцями бувають просідання до 50 FPS, а в середньому показники майже дотягуються 60. Overwatch 2 для RTX 2060 – це взагалі ізі, навіть з пресетом Epic в Full HD. Зображення оновлюється стабільно більше сотні разів на секунду, тож нічого не заважає розкривати свій потанцював. The Callisto Protocol – це перша гра, яка у нашому хіт-параді змушує спуститись з небес до середніх налаштувань графіки. Бо на високих спочатку все наче окей і близько 60 кадрів, а потім бац і просадки до 40 через нестачу відеопам'яті. А так, з пресетом Medium грати приємно за середніх 90 з гаком FPS. Перехід до наступної сходинки у роздільній здатності скидає лічильник кадрів на 28%. В абсолютних величинах це 65 FPS з просадками до 34. Ігролад відносно комфортний, бо місцями є просідання, наприклад, біля вогню. І дійсно, а чому б не присісти біля багаття, налити гарячого чаю і під кінець тестового забігу пограти в оновленого Відьмака? Із налаштувань похизуватися можемо лише пресетом Ultra Plus, а все інше ключове не вмикали від гріха подалі. Бо знаємо ми вас, CD Projekt. Пора би вам вже прокачатись хоча б до DVD Projekt та нормально робити все з першого разу. Так от, коли потрапляєш до нової локації, є підтупи, але потім при повторних пробіжках все окей. Ну майже окей. Ігровий процес комфортний. Можуть бути просідання нижче 60 FPS. Хоча, можливо, ми просто надто прискіпливі до цього легендарного проєкту, бо частота кадрів гарна. Та й вирішується все доволі швидко і майже само собою, дідівським методом туди-сюди побігати. Що ж, друзі, не дивно, що RTX 2060 все ще знаходиться на перших сходинках рейтингу Steam. Майже у всіх іграх з її допомогою можна побігати на високих налаштуваннях графіки та з частотою оновлення в межах заповітних 60 FPS. Єдина The Callisto Protocol змусила спуститись до середніх значень через нестачу відеопам'яті. Так, 6 ГБ – це зараз майже впритул, тому інколи доведеться жертвувати деякими опціями. Проте у RTX 2060 є секретна зброя, DLSS називається, і в особливо важких сценаріях вона допоможе знайти баланс між швидкістю та красою геймплею. Більш того, запасу потужності вистачає для гри на Quad HD моніторі. Зазвичай це просаджує FPS на 25-30%. Та й взагалі, ми колись ціле відео присвятили тестуванню 2060 у цій роздільній здатності. І нічого, картка гідно виконала поставлене завдання. Лише іноді деякі налаштування доводилось підкориговувати. Ось такі висновки. Якщо самі сидите на цій карті, то швидше вставайте, запихайте 2060 у системник та грайте у своє задоволення. А потім обов'язково поділіться враженнями у коментарях. Також не забувайте про вподобайку та підписку, бо попереду ще багато ретро-карток, які ми протестуємо. Всім мирного неба! Україна переможе!